Саудівська авіакомпанія Saudi Airlines запровадила дрес-код на борту своїх літаків. І тепер пасажирам не можна вдягати речей, які могли б викликати дискомфорт сусіда. Так написали на офіційному сайті компанії. Жінкам заборонили носити речі, які облягають або просвічуються. Крім того, вони мають ховати під одягом свої руки та ноги. Обмеження є й для чоловіків. Їм не можна носити шорти на борту лайнерів, якщо одяг пасажира не відповідатиме вимогам, можуть зняти з рейсу. У соцмережах таким суворим правилом обурилися і тепер цікавляться, чи змінять свій дрес-код і стюардеси.